Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гарбанчук. І зараз говоримо про поліомеліт на Дніпропетровщині, епідемічна ситуація, вакцинація та профілактика. Сьогодні в наших гостях Олена Кузьменко, завідувачка відділення Дніпропетровського обласного центру контролю та профілактики хвороб. Пані Олено, я вас вітаю. Ну що, давайте почнемо з того, що це за захворювання. Чи це інфекція? Ну, поліоміеліт – це гостре інфекційне захворювання, яке викликається поліовірусом. Воно характеризується ураженням нервової системи, може призводити до паралічу та, на жаль, до смерті. Інкубаційний період, тобто період, відколи людина заразилася та до перших проявів, він складає в середньому від 4 до 35 діб. І найбільш уразливою категорією саме до поліоміеліту це являється діти віком до 6 років. Як часто випадки бувають летальними у дітей до 6 років? На жаль, поліоміеліт може спричиняти параліч дихальних м'язів, і саме тому він і призводить до летальних випадків. Але навіть коли дитина залишається живою, то наслідки поліоміеліту залишаються, на жаль, на все життя. Тобто це на все життя наслідки, це паралічні? Прояви, так, паралітичних проявів. Розкажіть, будь ласка, більш-менш симптоми, і чи завжди вони є? Прямо на камеру, будь ласка. Симптоми, на жаль, у 25% хворих можуть протикати безсимптомне носійство даного захворювання. Але ті симптоми, які викликають, це саме параліч, порушення м'язового тонусу, рефлексів зниження, порушення дихальних функцій, вони є більш такими небезпечними. І, як я вже казала, що найчастіше це хворіють діти, саме до 6 років вони являються найбільш уразливою категорією. Передається вірус безпосередньо інфікованими дітями через забруднені речі, через забруднену їжу, воду, при контакті з інфікованими дітьми. Яка є профілактика цього захворювання? Єдиний засіб профілактики – це є вакцинація. Вакцинація проти поліоміеліту, вона включена до календаря профілактичних щеплень, вона є безоплатною, обов'язковою, і всі діти повинні отримати щеплення проти поліоміеліту у 2, 4, 6 місяців, ревакцинацію у 18 місяців, а також у 6 та 14 років. Відповідно до календаря щеплень, перші дві дози вакцинації діти повинні отримати інактивованою поліомілітною вакциною ІПВ. Наступні щеплення і ревакцинація проводиться вже оральною поліомілітною вакциною ОПВ, тобто крапельки через рот. Тобто перше це укол? Перші дві дози безпосередньо повинні дитина отримати щеплення внутрішньом'язово інактивованою поліомілітною вакциною, а далі оральною поліомілітною. Можна детальніше інформації про вакцину? Можливо, от країна виробника яка? На даний час в Україні в рамках реагування на спалах поліоміеліту Міністерством охорони здоров'я запровадження проведення масової вакцинальної кампанії. І з 1 лютого розпочалася вакцинація саме діток від 6 місяців до 6 років, тих, які не мають жодного щеплення проти поліоміеліту, або ті діти, які отримали щеплення з порушенням календаря щеплення. Перші дві дози вони повинні отримати інактивованою поліомілітною вакциною. Взагалом в Дніпропетровській області кількість таких дітей, які підлягають на перший тур масової вакцинації, складає 2300 дітей. І вакцина, якою проводиться щеплення, вона виробництва Франції, вона одобрена Всесвітньою організацією охорони здоров'я. І саме дана вакцина використовується для щеплення
щеплення дітей. Другий етап масової вакцинації – це вже буде охоплюватися всіх діток у віці до 6 років, навіть які і отримали всі щеплення проти поліоміеліту, вони будуть отримувати додаткове щеплення оральною поліомієлітною вакциною. Вакцини також зареєстровані і дозволені Всесвітньою організацією охорони здоров'я для використання. І цей етап буде тривати з 1 березня протягом 2 місяців. Всі діти у віці до 6 місяців повинні будуть отримати щеплення оральною поліомієлітною вакциною. Що стало причиною вакцинувати населення від так поліоінфекції? Перш за все, це було реагування Міністерства охорони здоров'я України на спалах поліоміеліту. Саме на Рівненщині, Закарпаття були виявлені випадки виділення дітьми поліовірусу другого типу. І саме такі заходи були пропоновані Всесвітньою організацією охорони здоров'я та затверджені Національним планом реагування на спалах поліоміеліту в Україні та запроваджено проведення даної вакцинальної кампанії. Скажіть, будь ласка, якщо у відсотках, скільки наразі імунізоване населення і скільки відсотків потрібно для колективного імунітету саме від поліомієліту? Колективний імунітет вважається дієвим, коли відсоток охоплення щепленнями складає 95% та більше. На даний час в Дніпропетровській області на початок 2022 року в середньому відсоток охоплення дітей складав 80%, а серед дітей 14 років, на жаль, цей відсоток був нижче і складав 72%. Тому безпосередньо була проведена робота щодо виявлення дітей, які не отримали щеплення, і така кількість діток по області складає 2300, а на другий тур вакцинації будуть підлягати всі діти у віці до 6 років, і ця кількість діток по області вже складає 143 тисячі дітей. Ось така ситуація. Я правильно розумію, на Дніпропетровщині з осені поки що, на щастя, немає випадків поліоміеліту? Так, поліоміеліту в нас не реєструвався. В нас в 2016 році реєструвалася вакцина споріднений вірус, виділений у дитини, а випадків поліоміеліту в Дніпропетровській області не зареєстровано. Окрім вакцинації, чи є ще якась профілактика і лікування? Ліків від протиполіоміеліту специфічних не існує. Єдиний дієвий засоб – це вакцинація, яка включена до календаря профілактичних щеплень. Вона безоплатна і можна її отримати дітям, звернувшися до свого сімейного лікаря або до педіатра за місцем мешкання, та отримати безкоштовне щеплення проти поліоміеліту. А якщо у разі в лікарні, ну, можуть бути такі випадки теоретично, так, з вас вимагають гроші за вакцину, куди звертатися, куди писати скарги? Ну, на жаль, у нас таких скарг нема. Вакцина є достатньо, і вона безкоштовна. І я не думаю, що можуть бути такі прецеденти з отриманням вакцини. А навіть якщо у вас є такі запитання, то ви в першу чергу можете звернутися до свого сімейного лікаря або на гарячі лінії, які створені і висвітлені на сайтах Міністерства охорони здоров'я, Департаменту охорони здоров'я, то звертайтеся за отриманням роз'яснень. Чи радите ви наразі утриматися від поїздок до Рівненської, Закарпатської області в зв'язку з поліомієлітом? Наразі таких обмежень відносно, які стосуються заборони відвідування деяких областей, вони не запроваджені Міністерством охорони здоров'я. Саме безпосереднім єдиним дієвим заходом саме являється це зробити щеплення. Тому, будь ласка, зосередьтесь саме на даному заході. Якщо людина вже у дорослому віці і не робила ніколи такого щеплення, чи варто його робити і яка тоді процедура, скільки повинно бути доз?
Для формування життєвого імунітету людина повинна отримати 6 доз. Але доцільність проведення щеплення дорослим людям визначає безпосередньо ваш сімейний лікар. Тобто ви можете звернутися за консультацією до нього і отримати всю вичерпну інформацію. До речі, щодо протипоказань від вакцинації, є якісь? Протипоказаннями до вакцинації є загальні правила. Це, перш за все, гострий стан загострення інфекційних хвороб або наявність тяжких алергічних уявлень і реакцій на попередні щеплення. І це також визначається індивідуально в плановому порядку з вашим сімейним лікарем. Ще таке питання. Якщо порівняти це захворювання з коронавірусом, чи якось вони схожі, та яке захворювання більш небезпечне? Ну, я би не проводила б таке порівняння, бо і коронавірусна хвороба являється особливо небезпечною хворобою, і поліоміеліт являється небезпечною інфекційною хворобою. Певні наслідки, певні враження. І тому щеплюватися потрібно і як проти коронавірусної хвороби, і також відповідно до календаря профілактичних щеплень треба пам'ятати не лише про поліовірус, а ще про такі небезпечні інфекційні хвороби, як дифтерія, які правець, тобто необхідно отримувати щеплення відповідно до вікового свого когорти та відповідно до національного календаря профілактичних щеплень. І яка загалом зараз ситуація так в нашій області, якщо говорити за всі інфекції, так, ну, та захворювання? Ну, на даний час в нас триває черговий підйом захворюваності на коронавірусну хворобу. На жаль, показники стрімко зростають, і це саме обумовлено циркуляцією вірусу Омікрон, який більш інтенсивніше поширюється. І, на жаль, до епідемічного процесу більш активно долучилося дитяче населення. Саме дітки на даний час мають найбільш високі інтенсивні рівні захворюваності на COVID-19. До речі, якщо, наприклад, людина планує зробити там на днях імунізацію від коронавірусу і, побачивши, наприклад, нашу прес-конференцію, вирішить зробити імунізацію від поліомієліту. Скажіть, будь ласка, чи можна це робити більш-менш одночасно, або ж повинен пройти певний термін між цими вакцинами? Хочу звернути вашу увагу, що масова вакцинальна кампанія проти поліомієліту саме триває для діток від 6 місяців до 6 років. А щеплення проти ковіду дозволене на даний час в Україні для дітей віком від 12 років до дорослих. Тобто це різні вікові групи. І що не за дорослих ми говоримо? Дорослих щеплюються проти ковіду, в першу чергу. І потім необхідність, що там проведення інших щеплень, які вони бажають провести або з'ясувати свій вакцинальний статус, вже буде вирішуватися індивідуально з своїм сімейним лікарем. І наостанок, аби підсумувати, попрошу вас звернутися до дніпрян та закликати всіх вакцинуватися від обох захворювань. Шановні глядачі, звертаюся до вас з проханням попілкуватися про здоров'я ваших дітей, бо саме безпосередньо від вашої активності залежить небезпека наших діток. Тому звертайтеся до свого сімейного лікаря з метою отримання безоплатного щеплення проти поліомієліту для дітей у віці від 6 місяців до 6 років, а також інших щеплень відповідно до календаря. Я вам дуже дякую. А, до речі, ще уточнення, це вакцинація обов'язкова, так? Да. Дякую вам. І нагадую, що наші гості сьогодні була Олена Кузьменко, завідувачка відділення Дніпропетровського обласного центру контролю та профілактики хвороб. Говорили про поліомієліт на Дніпропетровщині, епідемічну ситуацію, вакцинацію та профілактику. Власне, вакцинуватися діток закликають, тому приходьте та вакцинуйтеся. Можна дізнатися у свого сімейного лікаря, як саме це зробити, або у педіатра.
Також хочу проанонсувати наші завтрашні прес-конференції. Завтра об 11:15 ми поговоримо з представником НСЗУ про програму «Доступні ліки». Так, тобто, які ліки передбачені вам безкоштовно державою, а за які вам доведеться трохи доплатити і скільки саме, і куди звертатися, якщо вам ці ліки не видають. А о 12:15 ми поговоримо з фахівцем безоплатної правової допомоги у Дніпрі про те, як вберегтися власне від шахраїв на Дніпропетровщині. А саме для пенсіонерів буде інформація, адже це одна з найбільш уразливої так групи ризику. Аферисти обирають саме дідусів та бабусь. Також хочу сказати, що ми відкриті до вас. Наразі на екрані ви бачите наш номер телефону прес-центру та соціальні мережі. Дзвоніть нам та пишіть, пропонуйте ваші теми, задавайте питання. Ми будемо слідкувати та про це у нашому прес-центрі розкажемо. З вами була Анна Гарбанчук. Дякую за увагу.